Узгодність, як будемо волати Святого Миколая? Добре? Так. Слабо. Слабо, не слыхаешь. Еще раз, злочный. Святый Николай! Нех будет похвален Иисус Христос! На веки веков. Амен. Вітам вас, кохане дети! Як так лишнє вас дуже ще тутай зібрало? А я їхала ми на таких санях з гори на єленях, з неба. Бардо ще чеше, що вас так дуже тутай віде. А ви чекаєте на Святого Миколая? А чому чекали ще Святого Миколая? Святий Миколай прибув і до дітей у Львівській катедрі. 6 грудня християни західної традиції відзначають день одного із найулюбленіших святих – Святого Миколая. До цього свята приурочено багато благодійних заходів по цілому світу і в Україні, зокрема. Святий Миколай – один із найбільш шанованих християнських святих, відомий як таємний дарувальник. Зустрічав він дітей і у Львівській катедрі. Зустрічі із небесним доброчинцем діти чекали з нетерпінням. Перед його появою спершу діти закликали його заступництво під час спільної Євхаристії. Згодом настав довгоочікуваний момент, коли кожен міг особисто підійти до Святого Миколая, продемонструвати свої творчі вміння та отримати подарунок. Миколай прибув до нас із своїм словом доброї новини і, звичайно, з подарунками для всіх чемних малих дітей. За організацію цього свята парафіяни особливо вдячні отцю Ришарду Уманському, настоятелю парафії у Ченстохові, а також усім добродіям, які допомагали Святому Миколаю дарувати радість та посмішки дітям з усього львівського деканату. І ти можеш бути Святим Миколаєм кожного дня. До речі, Святим Миколаєм можеш бути і ти кожного дня. Прийди ще раз. І дай нам презенти. І дай нам презенти. А за презенти?